дитяча студія «Теопрактика» завітала в гості до клубу «Гремес» та «Веселка». Танцювальний колектив «Гармонія» – один з кружків клубу «Гермес». Про роботу цього гуртка нам розповість його керівник. У нас дітки займаються з 2 років. Ті, які зараз будуть урок у нас балетний, діткам 6-8 років, займаються 2-й рік. Дітки, яким від 2 до 5 років, у нас йде розділення по возрастам. 2-3 роки, 3-4, 5-6. 2-3, 3-4 – це авторська програма. Заняття проходить в ігровій формі, полоса препятствий, працюємо з м'ячиками, з кружочками, дуже багато упражнень на координацію, на баланс. Дітки 2-й рік навчання покажуть балетний урок, те, що вони вивчили за рік. Некоторые дети занимаются только год, и уже есть результаты. Некоторые дети занимаются 3 года. Эти детки заняли 2-е место на фестивале «Рождественский Киев». Большое внимание мы также уделяем растяжке, потому что без растяжки танец не смотрится. С каждым годом растут требования. И чтобы вот эти все кубки завоевать, нужно очень много работать. Поэтому на занятиях мы вам покажем, у нас присутствуют элементы акробатики, элементы гимнастики. Это упражнение очень тяжело делать, на координацию, на носочки нужно продержаться на одной ноге. Очень тяжело. Вот сейчас показываем элемент, который мы используем, тарантели. Это упражнение рандежам портер, тоже очень тяжело на координацию выдержать, и показывает гибкость и пластику. Чим тобі подобається цей гурток? Мені подобається, що тут мене вчать тягнути носки, то мені тут подобається займатися. Що тобі найбільше подобається в цьому гуртку? Мені подобається, що мене тут вчать гарно танцювати. Як давно ти займаєшся в цьому гуртку? Я вже 2 роки учусь, і я їхала в Ялту. Там дуже красиво, і мені подобається танцювати. На яких ти конкурсах приймала участь? Я вже тут танцюю 2 роки, і я була на фестивалях «Рождественский Київ». В клубі «Гермес» знаходиться тренажерна зала. Моя дитина відвідує цю установу, клуб «Веселка Гермес». По-перше, хочу сказати, що цей клуб розташований за місцем проживання. Дуже гарні керівники клубу, піклуються за станом здоров'я. Маша, керівник цього гурту, вона займається проблемами корекції опорно-рухового апарату дітей. У моєї дитини було пласкостопія, і дитина відвідує ортопедичний садочок. Але хочу сказати те, що безпосередньо дуже важливу роль зіграло відвідання танців, хореографії, також балетний урок тут преподається. І моя дитина пішла на покращення. З одної ноги
пласкостопі повністю ушло. На інші ще деякі деформації залишилися. Дитина дуже активна. Приділяється увага також на те, що діти стають більш відповідальними. І взагалі дитина біжить і летить сюди, на цей гурток. Дуже всім посміхається, радіє життю. Також відвідує дуже багато всяких фестивалів. І дітьми займаються безпосередньо. Тому ми дуже раді за те, що цей гурток у нас є, він нас згуртує. І ми тут як своя сім'я, маленька сім'я. Дуже дякую за те, що цей гурток є. Проходим два роки, ми проживаємо тут під Агаману 11. Нам дуже подобається. І таких людей, як Маша, хочеться, щоб було побільше. Вона від Бога дана. И мой ребенок постоянно бежит к ней. Очень хороший преподаватель в этом клубе. Олечка хорошенькая у нас. Вот. У ребенка осанка красивая. Она всегда хорошо будет выглядеть в дальнейшем. Для девочки, как и для мальчика, всегда прекрасно. Она очень дружит в коллективе. Ей очень все нравится. Огромное всем спасибо большое. Будем продолжать ходить. Занятия в клубе «Гермес» – это прекрасная возможность для физического и духовного развития наших детей. Профессионализм педагогов обеспечивает нашим детям и физическую форму, и духовное развитие. И мы очень благодарны педагогам, которые занимаются с нами. Клуб «Гермес» был основан в 1998 году на базе клуба «Веселка». На сьогоднішній день у нас 12 кружків, основні направлення – це танцювальна аеробіка. Ми набираємо діток від 2,5 років і до закінчуємо молодіжю. Тренажерний зал і спортивно-бальні танці. Дітки займаються весь учебний рік. Летом у нас практически каждый год обязательно идет оздоровление, то есть мы вывозим деток, руководители кружков обязательно на летнее оздоровление. Пожалуйста, мы приглашаем в наши кружки всех желающих на адрес Ахматовой 2А, клуб «Гермес Веселка».